Христос, хрестися в Йордані, в Йордані, в Йордані. Пусти, Господи, до хати, щоб ми могли защедрувати. Прийшла йорданська вже година, разом славімо Бога Сина. Ми прийшли до Тебе, Пане Господарю, до Тебе, що Ти нам дозволиш та й защедрувати у себе, у себе. А вам тут добре в теплій хатині сидіти, а нам студено під вашим віконцем стояти, стояти. Сьогодні люди йдуть із Богом в серці, щоб сполоснутись у святій воді. І віримо ми, що добре все озветься, і все на краще зміниться в житті. Вода звичайна, ми її приймаємо, як перший крок до світлого знамення. Рідню і друзів привітаємо з великим святом Божого Хрещення. Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотились, а яблучки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати дрібку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати дрібку грошей. Як не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова. Щедрі, щедрі, щедрівочка прилетіла. Ластівочка! Йорданський дух панує у оселі. Всі разом славлять хрещення Христа. У небі співи ангельські веселі, а на столі водиця і кутя. Сьогодні, Сина Божого, вітайте в щедрівці, в чинках, в щирих молитвах. Всі разом з Україною співайте. Христос хрестився на ріці Йордан. Зичимо здоров'я всім, хто є в цій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай вода Йорданська вас благословляє, Христося хрещає. Хай вода Йорданська вас благословляє, Христося хрещає. Тож гарно щедруйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Христос охрестився. Весь наш рід великий нині освятився, Христос охрестився. Будьте здорові, ми вже йдемо. І за щедрівку вам дякуємо. Ой, дай мені ждати жонку нового, ой, дай мені ждати жонку нового. Ми ще повернемо додому цього. Ой, дай мені ждати жонку нового, ой, дай мені ждати жонку нового. Ми ще повернемо додому.